тему волонтерства і благодійності продовжуємо разом із нашими ранковими гостями. Тож, вітаємо в нашій студії Марина Гуцуляк, організаторка благодійного проєкту «Я хочу танцювати» та Ліна Ільніцька, співорганізаторка благодійної акції «Я хочу танцювати». І ми кажемо вам доброго ранку. Доброго ранку. Нам відомо, що 6 червня в Чернівцях відбудеться акція, яка називається «Я хочу танцювати». Так? І назва є не випадковою, оскільки вона скерована на те, щоб Марина танцювала. І ми віримо в це щиро. Розкажіть, Марину, будь ласка, про себе. Дякую вам гарно за запрошення. Насправді, якщо розказувати про себе, то мені здається, можна написати цілу книгу на кілька томів. Але якщо коротко, то я була такою творчою дуже дитиною і планувала своє життя пов'язувати з творчістю. Пам'ятаю, коли задивлялася на балеринок на телебаченні і дуже хотіла бути балериною. Потім я мріяла бути модельєром-дизайнером. Правда, від цього страждали речі бабусі і мами, тому що я всі перешивала для колекції на одяг ляльок. Потім їм організовувала конкурси, обирала найкращий одяг. Ну, тобто, вже тоді в мене були якісь такі плани, мабуть. Потім я писала вірші, друкувалася в газетах, у журналах, але якось все, про що я говорю, це все в минулому. Тому що постійно приходилося повертатися до основної теми свого життя, пошуку лікарів і лікарень, консиліуми, консультації. Дуже багато було різних діагнозів і от постійна невизначеність – це найстрашніше, що було в цій ситуації, тому що всі діагнози під знаком питання, кожен лікар виставляє своє лікування і ти просто не знаєш, що з того обрати. І найкращим випадком було взагалі не лікуватися, тому що коли пропонували робити кілька разів опромінення, а воно мені не потрібно було і воно ще могло нашкодити. Зараз ситуація, ну, вже дуже критична, тому що кістка в такому стані, що її вдається тримати і не зламатися тільки заради титановому стержню. Зараз пухлина розростається і не були відразу, не була відразу звернена увага лікарів на мої проблеми, на мої скарги. Воно прогресувало, пішло далі, і зараз уже уражений суглоб. Той момент, коли я переживала, як вилікувати свою основну хворобу, зараз треба ще і робити заміну штучним суглобом, але немає до чого кріпити, тому що кістка уражена пухлиною. І тому вже прийшлося звернутися до лікарів в Ізраїлі, і я надіюся, там мені допоможуть. Я вас слухаю, розумію, наскільки важливо все-таки дати правильний діагноз і якось так уникнути помилку лікарів. І наскільки знаю, то в Ізраїлі вже готові дати належне лікування, є вже навіть конкретна сума, яку потрібно виділити на це лікування, правильно? Так, в Ізраїлі мені сказали, що вони можуть допомогти. Я коли їхала туди, то я навіть була така вже розчарована, і я не вірила ні в що, але мені сказали, що допоможуть. І перше моє питання – операції – це добре, я до них звикла. Який результат? Я ходити буду, так ходити ти будеш, і лікар я навіть… Я думаю, що це взагалі має вас так, не знаю… Надихати, так. І навіть лікар пожартував, сказав, що ви можете залишити костилі після операції у нас. Вони вам не потрібні. Тож, яка сума потрібна? Сума потрібна, вона не фіксована, на жаль, від 30 тисяч доларів, тому що тільки під час самої операції буде відомо, якої саме величини імплантанти, тому що по рентгену не можна оприділити, які вони саме будуть. Але від 30 тисяч доларів, от так приблизно. Ліна, я думаю, що це, в принципі, реальна сума, правильно, для збору. Як ви взагалі вважаєте? Бо знаю, що за вашими плечима вже багато благодійних проєктів, і чи вдавалося їх втілювати, і які взагалі очікування на цей благодійний проєкт? Я вірю в те, що ми, звичайно, зберемо цю суму, але це питання завжди від того, чи прийдуть люди на захід, чи куплять щось, чи просто кинуть щось в скриньку. Це дуже-дуже важливо. І, в принципі, що взагалі от плануєте в цьому заході? Як взагалі відбуватиметься і коли? Проанонсуйте і нам, і нашим глядачам. Так, запрошую усіх чернівчан, буковинців і не тільки. 6 червня у нас буде повний насичений день. Ви можете підійти на Кобилянську до палацу урочистих подій, щось собі придбати. До того часу, при бажанні, якщо у вас є якісь класні, хороші речі, яким ви готові поділитись,
уточнюю, нові. Ось, обов'язково приходьте на Івана Франка, залишайте, або можете писати на моїй сторінці в Фейсбук, в соціальних мережах. Потім вечором у нас буде о 19 годині, у нас буде величезна шоу-програма. Але так, я можу сказати, що, напевно, в моєму досвіді це вперше, коли людина, який, для якої збираються кошти, бере настільки активну участь, що мені здається, що правильно, щоб Марина розповіла про те, хто буде саме на цьому вечорі. Розповідайте. У нас вже дуже багато часу пройшло від того моменту, коли я вперше зателефонувала до Ліни і запропонувала організувати благодійний захід. Це був іншого формату, але до нас настільки багато залучилося зараз людей, що він став дуже таким масштабним, і він буде складатися з кількох частин. Це буде і аукціон, і буде показ дизайнерських колекцій. Ці колекції будуть продаватися на аукціоні, гроші будуть перераховуватися на благодійність. Також нас підтримують танцювальні школи Павла Берника, Івана Величка. Також це логічно, захід буде відкривати студія класичного танцю, балет Віри Данилівни Вьюги. Тому що я хотіла бути балеринкою, то вони для мене виконують цю мрію зараз. Також є у нас запрошені співаки. Дуже важко було зібрати так багато людей в один день, тому що люди дуже зайняті. Вони погоджувалися, багато просто допомагали порадами, тому що не могли взяти участь, але я всім дуже-дуже вдячна. Так, тим паче творчі люди завжди мають якісь свої заплановані справи. Так, в них графік настільки насичений, що важко. Але у нас є така мета, і люди долучаються, допомагають, і будемо дуже чекати на позитивний результат. До речі, оскільки я активний користувач соціальних мереж, постійно ця рекламка мені виходить, і я, чесно кажучи, вже 100% планувала так само цей захід відвідати. Якщо можете, покажіть ближче, наш оператор зазніме, як виглядає ця афіша. Я так розумію, тут розписана повністю програма заходу, де буде відбуватися. Тож дивимося, обов'язково проходимо, долучаємося. Я так розумію, що в принципі якоїсь обмеженості на кількість людей немає, правильно я розумію? Взагалі немає обмеження, тому що різна вікова аудиторія, розрахований захід на різну вікову аудиторію людей, і кількість людей також не обмежена. Усіх бажаючих, хто хоче долучитися до благодійної акції, запрошуємо. Дякуємо. Я думаю, що ми з Яною теж обов'язково долучимося до цього. Ми зможемо почути музичну програму, побачити, як танцюють, придбати щось і при цьому зробити добро, допомогти. Ну, і ми говорили сьогодні багато про благодійність, волонтерство. Взагалі цікаво, як в Чернівцях ставляться до цього. От ви проводите ці акції, чи яка взагалі реакція зворотня, чи позитивна, чи ні, чи якось зміниться свідомість чернівчанин протягом часу? Ну, мені здається, що це завжди позитивно. Кожного разу долучаються нові люди. Вони самі якимось чином в соцмережах, напевно, їм також висвітлюються якісь різні інформації, рекламка. Самі пишуть, а ми хочемо принести, а ми хочемо прийти, а де буде, а що наступне. А навіть буває таке, що відбувається акція, вони кажуть, ой, ми не встигли. Я кажу, ми обов'язково ще потім будемо збирати. Тому чернівчани дуже відгукуються. Як ви на початку сказали, що добро повертається, напевно, всім потрібно дуже багато добра. Погоджуюся. Ну і ваша думка стосовно волонтерства в Чернівцях. Чи як взагалі відгукуються чернівчани? Чи готові якось вас підтримати і словом, і ділом взагалі? Взагалі так, відгукуються, допомагають. І є, звичайно, різні ситуації, різні люди, але я стараюся фокусуватися тільки на позитиві, зі мною позитивні, добрі люди, і вони долучаються, я їм дуже вдячна за це, за підтримку, за слова, за кожну гривню, тому що допомагають. Ми збір коштів організували ще з лютого, він триває, тобто до цього вже долучилося дуже багато людей, яких я і знаю, і не знаю. Але дякую всім. Що ж, дякую вам гарно за спілкування. Хочу також і розповісти про доступність умов проживання інвалідності. Так? Як ви вважаєте, чи достатньо у нас в Чернівцях забезпечені умовами саме проживання? Чи доступні у нас умови для
Я тільки на милиці, то мені це дуже важко. Mm-hmm. Я собі представляю, як важко людям, які на візочках. У нас таких умов немає. Коли я їхала в Ізраїль, мені казали, що в тебе буде там враження, що там всі інваліди, тому що всі на візках. Люди там просто мають можливість бути постійно на вулиці, відвідувати різні заходи. У нас, на жаль, такого немає. Дуже шкода. І взагалі, що першочергово потрібно для людей з такими особливими потребами, на вашу думку? Що потрібно взяти от нашій владі першочергово до уваги? Ну, в першу чергу, це дороги, це наша проблема, тому що... Я думаю, це проблема для всіх, правда? Так, так само під'їзди, вони незручні для наших інвалідів, для людей з обмеженими можливостями. Роботи, надзвичайно, дуже багато, і нам потрібно брати приклад з інших країн. І таких людей підтримувати, тому що ці люди, вони так само важливі для суспільства, і вони могли би допомогти суспільству, але, на жаль, вони не мають такої можливості інколи навіть вийти з квартири. От, Ліно, думаю, ви так само близькі до цієї проблеми, оскільки спілкуєтеся з багатьма людьми з особливими потребами. Чи реально взагалі зараз робити якісь такі вагомі кроки на зустріч цим людям і щось таке нове спроможувати? Мені здається, що це потребує немало коштів, яких, напевно, зараз в нашій ситуації не так багато. Але обов'язково потрібно до цього максимально старатися щось робити. Через те, що якщо всі мають бути однакові, неможливо, щоб хтось мав можливість, наприклад, вийти з будинку, а хтось не мав можливості. Хтось, можливо, мав можливість пересунутися по тротуару, коли є перехід нормальний, низькопідложний, а хтось не мав. Хтось має можливість їхати на тролейбусі, а хтось не має можливості. Це питання часу чи питання якихось от вже дій саме з боку цих людей? Чи потрібно вони все-таки дуже активні. Вони настільки активні, що ви собі навіть не уявляєте. Вони активніші за нас з вами разом взяти. Тобто вони всюди. Вони кажуть, давайте, робимо те, робимо те. У мене дуже багато друзів з такими питаннями. Я бачу, як в них горять очі. Я коли з ними зустрічаюся, вони такі активні. Вони завжди десь, вони завжди щось роблять. І вони роблять не тільки для себе. Вони роблять для мам з візочками, які з дітками виходять гуляти. Але адже це ж також проблема. Неможливо просто приїхати, піти неможливо інколи, не то що. Взагалі цікаво, чи плануєте ще на перспективу найближчим часом якісь такі благодійні акції, заходи? Ой, мені здається... Якщо не секрет. Мене так часто питають, а що потім? А я не знаю, що потім. Не знаю, хто мені зателефонує. Не знаю... Тобто це була справа випадку, що вам зателефонувала Марина, правильно? Так. Ага, і ви поки що ту завісу таємничості не відкриваєте нам. Я не знаю, хто наступний зателефонує, просто я сама, чесно, не знаю. Марина, які у вас взагалі очікування від і цього заходу благодійного? Кого плануєте побачити, зустріти, і які у вас взагалі очікування від цього всього? Очікування, звичайно, я налаштовую себе тільки на те, що мені вдасться зібрати кошти. І це був такий дуже довгий, тривалий процес. До якого... Скільки витратили часу на організацію, підготовку до цього десь всього? Десь лютого місяця в нас все почалося. Ще це до... майже півроку виходить, ще до Ізраїля, я перед тим, як їздила, то я телефонувала Ліні, ми вже щось планували, потім, на жаль, відтерміновувалася дата, тому що за станом свого здоров'я мені важко було, і ми не встигали до дати, яка була визначена. Я надіюся побачити гарних, щирих людей. І насамперед я старалася зробити цей захід не тільки, щоб прийшли мене пожаліти, щоб він був цікавим, би люди отримали море задоволень і радість. І тому надіюся від них теж такого. У нас залишається зовсім мало часу. Ще раз проанонсуйте, куди приходити, коли і що собою потрібно мати. З собою потрібно мати гарний настрій, допомогу, бажання допомогти. Захід буде 6 червня в 19:00 початок. Всю детальну інформацію можна у нас з Ліною побачити на сторінці, а також за нашими телефонами. Отож, дякуємо. Обов'язково ми приходимо і допомагаємо.